Я щиро вірю, що саме ці люди, які були призначені на Укрпошту і на Укрзалізницю, повинні відновити віру в державні підприємства, в державні монополії, те, що вони можуть керуватися ефективно і приносити прибутки державі. Я щиро вірю, що ми зробили правильний вибір, і ми досягнемо тих результатів спільно, на які ми всі очікували. Мені теж дуже приємно, що є політичне розуміння, і в серпні «Укравтодор» очолить високий фахівець, людина, яка докорінно змінить цю структуру. Мені дуже приємно, що в вересні ми оголошуємо конкурс на керівника аеропорту «Бориспіль» і сподіваємося отримати теж високодостойного професіонала в своїй галузі. Це все Міністерство інфраструктури. Ми в цьому лідери. І цим я щиро тішуся. Що з нами зроблено? Зроблено достатньо багато. Окрім того, що заклав минулий уряд і послідовно виконує цей уряд, рекордна кількість грошей на українські дороги. Ми повинні позбутися стереотипів, що у нас дороги – це суцільна біда. Ми реформуємо ці галузі, які знаходяться в нашому підпорядкуванні. За моїм щирим переконанням, не може бути постійно міністра чи якогось керівника-героя. Люди просто повинні сумлінно робити свою роботу, вести країну вперед, але без надзусиль. Саме над створенням такої системи ми працюємо сьогодні. Пакет автодорожнього реформування вже в парламенті. Пакет по реформуванню морської галузі проходить фінальне обговорення. В понеділок він буде представлений Європейській бізнес-асоціації для обговорення з бізнесом. Ми лібералізуємо авіаційний простір. Мені дуже приємно, що громадяни України, громадяни інших держав, які вибрали українські аеропорти для транзиту, все більше і більше користуються нашими авіаперевізниками, нашими аеропортами. Ми маємо ріст 15, а по деяких аеропортах більше 20% пасажиропотоку. Це все цей рік. Ми зробили багато так само в інших галузях. І я сподіваюся, що кінець цього року буде щасливий прийняттям нових законів, які реформують інфраструктуру України. Це закон про концесію, про підтримку якого вчора оголосив Європейський банк реконструкції і розвитку. Ми маємо одних з найкращих світових юридичних компаній, які допоможуть нам випустити абсолютно нове законодавство. Прозоре, зрозуміле і ефективне. Ми маємо масу речей попереду, але головне на цьому етапі – це люди, які створять нову систему. В нас не буде потаємних кімнат. У нас не буде потаємних домовленостей. Ми рішуче налаштовані на реформу. І нас, я вірю, нічого не зупинить.